Вітаю всіх, хто дивиться Калузьке міське телебачення. В ефірі «Соціальний захист». Минулого разу ми говорили про профілактику насильства у сім'ї. Сьогодні директор Калузького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Галина Дидич розповість про формування у нашому місті школи батьківського удосконалення. Пані Галино, вкотре вас вітаю у нашій студії. Ми якось з вами говорили про школу волонтерів, про волонтерський рух. І згадували інші соціальні проекти, от які ще варто назвати, повернутися до попередньої теми. Ну, я так розумію, що школа батьківського удосконалення в цьому переліку також. Всім доброго дня. Дякую, що знову запросили. Охоче поділюся нашими планами і нашим баченням у вирішенні цієї непростої проблеми у вихованні дітей. Звичайно, що коли ми підсумовували роботу фахівців і соціальної роботи, коли виконували завдання відвідування сімей і знайомство з проблемами людськими, коли ми виокремили як проблему недостатній рівень знань педагогічних і психологічних у батьків для гармонійного розвитку дитини в родині, то підтвердили думку про те, що такий проект має місце на існування і що в місті все-таки потрібно створювати школу для батьків, для того, щоб допомогти їм у вихованні. І, в принципі, буквально недавно у нас в місті працювали представники Міністерства соціальної політики. Ми з ними теж проговорили можливість дії такого проекту в місті. І сформувавши такі вже ствердні думки і консультації, ми вирішили, що цей проєкт, ми дали йому назву «Школа батьківського удосконалення», має місце і йому бути. Чи можна от чітко сформулювати мету створення цього проєкту? Так, звичайно, метою нашого проєкту є підвищення ефективності просвітницької роботи серед батьків, а також підготовка молоді до сімейного життя. Підвищувати рівень от таких, як ви зазначили, знань батьків чи молоді, мали б надавати ці знання неабиякі, напевно, фахівці, які в цьому добре розуміються. Хто буде цим займатися? Це будуть фахівці із соціальної роботи, чи будуть залучатися і інші фахівці з інших служб? Звичайно, що ми в першу чергу розраховуємо на свої ресурси. Це фахівці із соціальної роботи, які за освітою психологи. Зараз ми їх відправляємо на навчання до Івано-Франківського обласного центру перепідготовки і підвищення кваліфікації кадрів. Це упродовж цього наступного тижня вони будуть проходити навчання. Надалі ми плануємо залучати також волонтерів-педагогів. Ну, із інших фахівців, інших галузей, залежно від теми, від курсу, який будемо пропонувати батькам. От такі проекти подібні є в інших містах, чи ви, так би мовити, виступаєте піонерами в цьому напрямку, от самі розробили? Ну, дивіться, взагалі в основу нашого проєкту лягли, в принципі, державна цільова програма, соціальна програма підготовки сімей до 2016 року, національна стратегія профілактики соціального сирітства на період до 2020 року, створені в нашій області цільові регіональні програми «Духовне життя та молодь Прикарпаття». Також регіональна програма, обласна цільова програма «Нова українська родина» на період 2013-2016 року. Але в основу, ну це як законодавча база, як підґрунтя, але в основу нашої програми ми взяли також уже апробовану у місті Полтаві програму, як соціальний проєкт, вони робили «Білі плями сімейного виховання». І ця програма була презентована на міжнародному форумі «Сім'я від А до Я». Ми вивчили ці матеріали, ми взяли з них те, що потрібно для наших батьків, тому що упродовж року, коли ми з ними спілкувалися, ми проводили паралельно анкетування, і ми вивчали запит. Тобто це як на запит громади свого роду. І ми на ті моменти, де батьки нашу увагу сконцентрували, що би вони хотіли, це, зокрема, з області вікової психології, що вони би хотіли знати більше, ніж вони знають. На ці моменти ми і звертали увагу, і так підібрали програму.
От ви зазначили, що звертали увагу на те, що ви хотіли більше дізнатися батьки. Власне, які батьки? Це якась була вибірка? Чи з яких батьків ви шукали, щоб цей проєкт запустити? Ми питали всіх батьків, тому що, знаєте, кажуть... Всіх, напевно, з якими доводиться? З якими спілкувалися, звичайно. Угу. Батьків, тобто батьки, де виховуються неповнолітні діти. Угу. Це була наша широка цільова аудиторія. І, ну, знаєте, кажуть, що кожна сім'я, що всі щасливі сім'ї однакові, а кожна нещасна сім'я нещасна по-своєму. І, звичайно, що всіх батьків поєднують одні й ті самі проблеми, бо, ну, стикаємося ми, коли дитина... Підліток, коли дитина в певній кризі чи батьки в певній кризі, і як з цього вийти, звичайно, недостатньо власного розуміння. Потрібна все-таки кваліфікована і порада, якщо у світі йдуть до психолога, це звично, де є психологічна підтримка як така, і в моді навіть, я би сказала, то наше суспільство ще, напевно, недостатньо зріле для того, щоб консультацію психолога мати як за обов'язкове. Ми до того йдемо, ми пробуємо, і безумовно, що є психолог у кожній школі. Ви можете зараз сказати, що цю функцію вони виконують як психологи, так і соціальні педагоги в освітніх закладах. Але не кожна, напевно, мама, не кожна сім'я захоче свою проблему, щоб знала про це ще і школа, і щоб це якось відобразилося на ставлення до її дитини чи до її родини загалом. Ми часто стикаємося з такими моментами. Ну, а я перепрошую, переб'ю, не передбачено таке поняття, як, скажімо, лікарська таємниця тут от психолога, щоб... Так, звичайно. Звичайно, для того є індивідуальні заняття з психологом, і для того є індивідуальна робота з кожною сім'єю чи з кожною особою, яка до нас звернулася. Але простіше, напевно, знаєте, як загальна сповідь. Угу. Простіше, напевно, про проблему говорити загалом, і тоді кожна сім'я, кожна родина, кожна мама візьме собі із тої загальної бесіди те, що стосується особистої, і проаналізує. Це щось таке нагадує, як в американських фільмах «Товариство анонімних алкоголіків». Ну, не зовсім, так. Всі збираються, хтось говорить проблему, і... Ну, інші погоджуються, чи ну, в них десь, таке десь близько, але не зовсім так, бо ми можемо навіть розділити проблеми на дві. Можна і будемо ми, напевно, працювати із сім'ями, де вже є виражена проблема, і сім'ями, де можна запобігти проблемі. Так я би сказала. Ви говорили, що спираєтеся на досвід, зокрема, Полтави. Чи є якісь такі яскраво виражені відмінності у їхньому досвіді і в наших реаліях, власне, галицьких і, зокрема, от калузьких? Ну і населення за кількістю різне, що Калуш, що Полтава, ну і там все-таки Центральна Україна тут. Чи от таке виражено, чи ні, за вашими спостереженнями? Дивіться, те, що ми вивчили, і те, що ми познайомилися, це теорія. І ага. Загалом в програмі, яка є, ну, дуже хороша програма прописана, вона пройшла апробацію, вона рекомендована до використання. Але за цією програмою... Працювали в Полтаві, скажімо, така школа батьківського? Так, звичайно, що працювали, але ми можемо сказати, чи є ці відмінності тільки тоді, коли ми почнемо працювати з нашими калузькими сім'ями, з калушанами. Зрештою, звичайно, що відмінності є. Ми зараз, як ніхто, знаємо на практиці відмінності між Центральною Україною, Східною, Західною, і ми ці відмінності мусимо знати, мати на увазі і стирати по чуть-чуть. От, власне, коли у вас виник задум створити школу батьківського вдосконалення, ще до того, як ми вже всі переконалися у цих відмінностях між регіонами України, чи ще, скажімо, трохи швидше? Звичайно, що ця ідея десь виношувалася, напевно, років з 5. Я, спілкуючись з нашими освітянами, не раз пропонувала як ідею чи як мету створити таке в місті. І, звичайно, що я мала підтримку в реалізації самої ідеї, але не доходили руки до реалізації. Хоча в освіті, як і проводилося, так і проводиться, і буде проводитися відповідна також робота. Соціальні педагоги шкіл будуть теж працювати, і працювали загалом за програмами, які з грифу міністерства, які апробовані з іншими своїми програмами, теж з батьками. І я думаю, що ця робота буде і проводитися надалі в освіті паралельно. Можливо, з часом чи згодом ми навіть об'єднаємо наші програми для того, щоб вивести її, ну, на певний рівень. Але це потрібен час для того, щоб цю теорію, яка є
хорошою. Ці методичні розробки висококваліфікованих спеціалістів нашої країни і зарубіжний досвід випробувати на практиці. Ми будемо старатися більше практичних занять з мешканцями міста проробити для того, щоб використати оцей золотий фонд, який є в мудрих книжках, на практиці. У вас, напевно, вже розроблені чітко етапи реалізації цього проєкту, якщо можна, трошки про розкажіть про них, там, які початкові і далі. На який період взагалі розрахований проєкт? В принципі, проєкт розрахований на рік. Якщо ми починаємо зараз, десь з початком навчального, з європейським початком навчального року, жовтень-листопад, ми будемо його проводити упродовж календарного року. І я думаю, що як Бог поможе, він буде успішний, то наступного року ми його підготуємо на сесію міської ради в бюджет наступного року. Уже якщо буде успішний, поки що планується як апробація. За рахунок тоді яких коштів чи кошти не потрібні, напевно, таки не може бути. Знаєте, у нашому житті є багато речей хороших, які можна зробити, не залучаючи великих коштів. Враховуючи ситуацію, яка є в нашій країні, було б, напевно, аморальним вимагати фінансового підтвердження до програми і коштів. Є людський ресурс, є фахівці соціальної роботи, є багато у нас висококваліфікованих педагогів, які підтримують цю ідею, цю думку. Освітяни, маю на увазі, у місті. Я думаю, що і на наше запрошення будуть відгукуватися спеціалісти з області. І попередньо, коли ми проговорювали, ніхто не говорив, а скільки мені за це заплатять. З батьків? Чи з фахівців? З фахівців. Звичайно, для батьків це, напевно, буде безкоштовно. Так. А якщо про етапи говорити, то підготовчим етапом є якраз опитування, вивчення думки громадськості. Тобто це як є запитом громади. Життя нам диктує, як нам коригувати свою роботу, в якому напрямку нам іти. На даному етапі ми бачимо от таку потребу в нас. І ми будемо нашу роботу відформатуємо в такому, звичайно, форматі. Хоча я не говорю про індивідуальну роботу і про супроводи, і все те, що ми робили, ми і далі будемо продовжувати робити. Але це буде як пріоритетом у нашій роботі. Ну, загалом це буде, я так зрозумію, полягати оця школа в курсі лекцій. Тренінгів більше. Тренінгів, інтерактивних форм. А от який курс потрібно батькам пройти, щоб вийти вже на той результат, коли можна сказати, і він сам може сказати, хтось з батьків і фахівці, що вам вже немає потреби нашу школу відвідувати. Все у вас добре? Я зрозуміла, дякую. Дивіться, ми розробили такий курс, який, верніше, наш проєкт буде складатися із об'єднаних 5 великих тренінгових програм, який буде виокремлений чи сфокусований за темами. Наприклад, 5 шляхів до серця власної дитини. «Не бий мене, мамо», де ми будемо концентруватися на проблемах насильства в сім'ї, зневажливого ставлення. Чи затишно дитині у родині? Бо ми знаємо, що дитина – тут дзеркало сім'ї, і є вивчені напрацювання, і ми будемо про це, звичайно, що говорити, і слухати батьків, і говорити з ними, і аналізувати думки. «Тимчасово неповна сім'я», де ми хочемо теж акцентувати увагу на проблемах розлучених сімей, неповних сімей, чи на проблеми сімей, які перебувають в стадії розлучення. Бо ми рідко задумуємося над тим, як цей процес переживає дитина. Батьки інколи маніпулюють дитиною, вирішуючи власні проблеми, включаючи помсту одне одному, десь ставлячи в пріоритет власні амбіції і не думають, що робиться в серці дитини в той час. І окремим курсом ми, звичайно, що будемо виділимо роботу із молоддю нашого міста. Це, тобто, підготовка молоді до сімейного життя. Це окремий курс, цикл лекцій, де ми будемо запрошувати студентську молодь,
У нас була попередня уже розмова із директорами коледжів нашого міста, і ми будемо працювати, можливо, на базі політехнічного коледжу, вищого професійного училища номер 7. І там погоджується адміністрація, і раду з задоволенням буде приймати наших спеціалістів і сприяти нам у роботі з молоддю. От серед цих 5 програм, які ви назвали, ну скажімо, підготовка молоді до сімейного життя, якщо фахівці можуть розповісти, як молодим людям готуватися до сімейного життя, то от деякі інші програми, от як «Не бий мене, мамо» чи «Затишно дитині», у родині вже сама назва програми передбачає, напевно, і думку дитини. Слухачами школи є батьки, бо батьківське вдосконалення. І чи не може так бути, я веду до того, що трошки викривлена буде інформація, якщо будуть тільки батьки, а ну, не планується дітей якось залучати? Щоб дитина сказала от, з цього приводу, не бий мене, маму. Мама може сказати, звичайно, я дитину, ви що, в мене рука не піднімається, ну, але... Думка дитини може бути іншою, чи так само, чи затишно дитині в родині? Я зрозуміла. Дивіться, звичайно, що наша школа батьківського удосконалення, і акцент ми робимо на роботі з батьками. І слухачами нашої школи є батьки, але формат роботи, формат тренінгу передбачає мамі чи татові бути в ролі тої дитини. І ми з нею пророблятимемо от власне, оцей процес відчуттів це мамі через призму, так, через призму дитини, через призму бачення дитини отої проблеми, яка буде у основі заняття. Розумієте? Дещо розумію, що хочу от на завершення повернутися до полтавської школи. Щось подібне було в Полтаві? Так, Полтава також ми плануємо, правда, ще безпосередньо. На практиці, от практично, бо теоретично ви розказали, що дуже гарне. Ми не спілкувалися з фахівцями безпосередньо, які це проводили. Ми плануємо з ними обмінятися ще досвідом, хоча б у телефонному режимі. Але із відгуків, звичайно, знаємо, що паралельно велася робота із дітьми, про що ви також сказали, в інший час, в іншій аудиторії. Тобто, все-таки для дорівняти думку дитини і думку мами чи тата, про ту ситуацію і відкоригувати потім оці взаємини в наступному занятті. Пані Олено, мені вам залишається подякувати і маєте ще декілька секунд, щоб звернутися от з даного приводу до глядачів. Можливо, хочете щось ще сказати додаткове? Звичайно, що хотіла би, бо зараз серед такого величезного моря інформації, яку ми маємо, якою ми мусимо вміти користуватися, щоб не нашкодити собі і власним дітям. Я би дуже хотіла сказати всім батькам, всім українцям, що прийшов найвищий час, коли ми мусимо запитати себе, чого ми чекаємо. Чекаємо, щоб хтось прийшов до нашої хати, запалив біля образа свічку, навчив наших дітей мови і пісень, подав старенькій матері води і нагадав основні заповіді Божі «Не вбий і не кради», це нас це ніхто не зробить. Це такі прості істини, які має розуміти і знати кожна українська родина для того, щоб вона була справжня українська родина. І щоб ця сім'я, як основа держави, як така, відповідала всім функціям. І щоб просто ми були як справжні українські найкращі родини у світі, які може слугувати зразком всьому світу. У нас є всі для цього підстави і можливості. Треба тільки робити. Кажуть, знаєте, що якщо ти хочеш миру, іди в сім'ю і люби своїх дітей. Дякую вам, пані Галино. Я приєднуюся до слів, шановні глядачі, які пролунали з уст Галини Дидич, директора Калузького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Сьогодні вона розповідала про формування у нашому місті, можливо, з жовтня, можливо, і з листопада, школи батьківського удосконалення. Це наразі була остання передача, яку ми проводили і з працівниками, і фахівцями міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Я вам дякую за увагу. На все добре.